Наскільки мені відомо, продовжимо тему інформаційного поля. Народний фронт пропонує заборонити участь російського капіталу у формуванні українських медіа. Якщо подібний законопроект пройде ухвалення у парламенті, чи означає це, що певним медіа-структурам, у яких у фонді є російський капітал, погрожує закриття? Так, є в нас такий законопроект, ми його обговорювали на фракції. Що стосується Росії, це не просто заборона телеканалів, цензура, це заборона все ж таки інформаційної пропаганди країни-агресора, які ми офіційно на законодавчому рівні визначили країною-агресором. І це має місце бути. Особисто щодо моєї позиції, якщо б ми жили в спокійний період, не було б війни, я була абсолютно проти там розмежування українські, російські ЗМІ. А зараз в стані війни держава повинна дуже відповідально відноситися до того, хто яку інформацію поширює. Якщо це держава-агресор, якщо її визнали агресором на державному рівні, тоді є всі підстави заборонити трансляцію і заборонити канали, власниками яких є Російська Федерація.